Демонструємо зовнішній стан iPhone XR Coral на 64 ГБ. Зовнішній стан телефону повністю ідеальний. Єдине, є маленькі подряпини на склі дисплейного модуля олеофобного покриття. Захисне скло скриє ці дефекти. Корпус в ідеальному стані. Скло також. Ємність акумулятора. Дев'яносто 2%. Придбати можна в місті Черкаси, торговий центр, будинок торгівлі, 2-й поверх, біля кафе банка. Можлива оплата частинами від Монобанк та Приватбанк без відсотків та переплат від 2 до 6 платежів. Також можливий кредит від Укрсіббанк та Альфа-Банк.